Доброго дня, вельмишановні колеги, вельмишановні гості. В вашій увазі ми спробуємо викласти ті ідеї, які були закладені в прибудові цієї ініціативи. І для того, щоб ми спробували подивитися більш цілісну картину. Пан Мирослав, попередні доповідачі окреслили багато проблем, де кожен бачить викликів. Але пошук, як діяти і куди йти, я думаю, це так само актуально. Як зробити краще? Як зробити так, щоб кількість жертв, втрат, випробувань стало менше на нашому шляху? Тому деякі ідеї ми спробуємо запропонувати зараз. Доповнивши виклики, які є, це пріоритети суспільства на матеріальні цінності, це корупція, хабарництво, це відсутність єдиної дієвої системи виховання майбутнього громадянина, направленість дій, необхідні зміни в кожному з нас, про це вже звучало, та зміна пріоритетів суспільних відносин. Необхідна система відносин в суспільстві, яка будується на відкритих і зрозумілих для всіх цінностях. Наступний слайд. Ми спробували окреслити цю ідею певним довкола програми духовного розвитку громад Тернопіль з метою формування програми дій щодо відновлення пріоритету розвитку духовних, моральних цінностей як основоутворюючих в житті громади. Пропонуємо наступне. Процес, який буде спроможний змінити ситуацію в українській громаді з кризової на еволюційну. Це акцентування розвитку держави, громади на формування особистості громадянина країни. Наступний слайд. Зміст поняття успішної особистості. Ми спробували його в декількох тезах сформувати. Здорова, культурна, самодостатня та високодуховна особистість веде здоровий спосіб життя, вихована та живе в колі гармонійної та самодостатньої родини, екологічно чистому місті, селі, селищі, постійно дбає за розвиток чеснот та підвищує рівень власного здоров'я, діє на засадах служіння, ствердження власної гідності, гідності громади, міста, села, селища та держави. Особистість виховує дітей, онуків на підґрунті української національної культури, мови, духовності, народних традицій, використовує новітні технології для розвитку в собі можливості мислити та розвивати власний потенціал, реалізовуватись в житті на користь собі та громаді, та потім ставати прикладом для інших. Важливі чинності. Ми шукали, як поєднати ці ідеї, вони вроді прості. І ми спробували їх закцентувати на деяких тезах. Успішна історія нації як можливість розвитку патріотизму і самоідентифікації громадянина. Історична особистості як приклад можливості реалізації свого таланту на благо громаді, нації, людства. Деякі передумови успіху цієї програми і все ж таки більш динамічного розвитку нашого суспільства. Переосмислення крізь призму цінностей історії, краю, держави, героїчних вчинків, громадян, наприклад, через призму цінностей хартії, то ми можемо будь-яку історичну подію спробувати переосмислити з приводу цінностей, які викладені там. Для того, щоб самим спробувати побачити не тільки як війну, а як приклад спробувати вчитися мислити і оцінювати ситуацію більш повно. Сьогодні державу творять наші сучасники, патріоти, господарі, успішні люди. Це справжні лідери, творці живої історії, воїни, волонтери, митці, вчені, священники, інші активні громадяни. Наявність пантеону сучасних мучеників та героїв. Настав час відкритого світу. Кожна людина, край, держава шукає свої сильні сторони, що
щоб їх підсилювати і розвивати. Для нашого краю, наприклад, ці чудотворні ікони, вишивка, пісенний спадок, традиції, прагнення до свободи та незалежності. Їх ще багато є, ми коротко їх випали. Велика кількість прикладів спільних дій, успішні кроки Майдану, волонтерська діяльність, створення добровольчих батальйонів як озброєних представників громадянського суспільства. Використовуючи систему цінностей, змінюється і вчитель, і учень. Для нас було красивим прикладом, коли ми бачили, як магістри, які, вивчаючи Хартію вільної людини, спробували запрезентувати своє бачення, представлення Хартії. Спочатку вони, на першій зустрічі, вони не знали, що таке Хартія, вони її не читали. А через тиждень вони познайомились з нею і дуже красиві, творчі, щирі ідеї, як передати учням, їхнім слухачам ці принципи, які викладені в Хартії. Ми побачили, як за цей коротенький проміжок часу дуже красиво змінилися, мобілізувалися магістри. Це майбутні вчителі. Тому ця теза, що використовуючи систему цінностей, змінюється і вчитель, і учень, ми переконалися в цьому. Створена Українська хартія вільної людини як зразок бачення і дій для сучасного українця. З метою формування програми дій щодо відновлення пріоритету розвитку духовних цінностей як основу, утворюючи в житті громади, пропонуємо наступне. Процес, який буде спроможний змінити ситуацію в українській громаді з кризової на еволюційну. Це акцентування розвитку держави, громади на формуванні громадянина країни. Принципи відносин учасників програми духовного розвитку громади Тернопілля – це позаполітичність, координація дій, взаємодопомога, відповідальність за зголошене до дій, незалежність учасників, повага до особистості, повага до релігійних переконань і дотримання принципів етичного кодексу. Висновки з передумов. В українському суспільстві сформувалася необхідність творчої реалізації кожного і змін в країні. Вільна людина у вільній країні. Цінності, викладені в українській хартії вільної людини – це світоглядна призма бачення, оцінки, осмислення та дії у формуванні вільної людини в вільній країні. Це є, на нашу думку, такі ключові тези. Ми розуміємо, що перемога і зміни відбудуться не тільки з проголошених нами певних ідей. І ми не претендуємо на те, що ми саме їх сказали. Але встановлені акценти, вони можуть бути певним акцентом для спільної дії. Кожен на своєму місці, серед своїх учнів, на своєму, довкола свого середовища, може докладатися до, активніше докладатися до зміни, як в собі, так і довкола. І я думаю, що певна така системна дія, вона додасть тільки до цих важливих перетворень, які ми всі очікуємо. Тепер я слово передаю пану Ігорю Ковалеву, він продовжить. Тепер буквально два слова з того, що ми починали, чому до цього прийшли. Ну, першим кроком було це, ініціативи громади і міста, створення нового стратегічного плану розвитку міста та громади міста. Це достатньо амбітна була ціль, і два роки ми присвятили цій справі, було проведено велика кількість заходів. Нам вдалося змінити тільки стратегію розвитку Тернополя і затвердити фактично з нашими напрацюваннями нову стратегію разом з міською радою на сесії міської ради Тернополя. Але, на жаль, нам не вдалося створити стратегічний план розвитку. На то є декілька причин, одна з них, потрібна все-таки політична воля і певні елементи впливу бізнес-еліт разом з громадянським суспільством. Але ми підкреслили, що в стратегії розвитку Тернополя має йти гуманітарно-патріотичний пріоритет, ми його були, і пріоритет розвитку практичної науки та інновацій, чим фактично відрізняється наше місто як університетське. Другим кроком це були прикладні проекти, направлені на розкриття громадянами духовних цінностей та створення прикладів громадської активності.
Чому саме таким чином? Тому що ми зрозуміли, що для того, щоб за тобою хтось зійшов інший, потрібно показувати приклад якимось конкретними справами. Ну, ви бачили, створена експозиція художніх поводинок Шевченка. Це ми працювали з педагогічним університетом, дякуючи Богу, знайшли спільників на кафедрі інформатики, що нам допомогли створити три рази, вже четвертий раз цього року конкурс проєктів магістрантів направлено на розвиток міста. Експозиції, копії чудотворної ікони зробили, які ви можете бачити в коридорі зараз у вас, яка мандрує по школах міста і дає можливість певним чином долучитися школярам міста до цікавої духовної спадщини. І останнім кроком, на якому ми далі діяльність в рамках ініціативи громадяни проти корупції, от це окрема тема, це окрема робота, також важлива. І останнє – це використання української карти вільної людини як основи для формування особистості громадянина України в школах міста і області, і, сподіваємося, України. Значить, ну, громадський, чому скажемо громадський погляд на основні завдання в навчально-виховному процесі? Тому що, знаєте, ми живемо в споживацькому суспільстві. І громадянин, він не є споживачем, він є користувачем послуг, користувачем якихось духовних цінностей. Він є замовником цих фактично важливих речей для нас в житті громади. Тому потрібно певно переосмислити певні, скажімо, колишні речі. Ну і в першу чергу звернутися до освіти, тому що вона формує кожного з нас якісь певні моменти, на базі яких ми розвиваємося далі. Ну, перше, сформувати особисті на основі духовних цінностей краю держави. Я не перелічую далі, щоб скоротити час, але останнє, що я хотів наголосити, навчити культури громадської активності. Ви знаєте, громадська активність буває різна, ми бачили її в різних проявах. Ми бачили її на Майдані, ми бачили її зараз після Майдану період, це волонтерство, це інші цікаві, це серйозні, хороші речі, які зараз відбуваються. Ну і ми бачимо це на фронті, бо тому що, значить, недавно я зголосив, дехто подивився з правоохоронного органу, я сказав, що в нас, громадянського суспільства, з'явився свій озброєний загін. Фактично це є добровольчі загони. Там є найбільш громадсько активні люди зараз, які відстоюють свою позицію, позицію своєї країни. Духовність і можливість розвиватися далі. Значить, тема проєкту – це «Живімо за українською хартією вільної людини». Я хочу відповісти відразу пану Мирославу з приводу застосування хартії чи, можливо, виконання хартії. Ми маємо жити за цією хартією. Це є зразок для нас, це є фактично, ну, направляючи якийсь такий монокль, я би казав, з 10 частин, який показує, куди дивитися і куди йти. А яким чином йти – це вже вирішує кожен з нас сам. А він має це вирішити відповідально. Тому ми це запропонували як тему даного проєкту для освітян. Гасло проєкту – від жителя до українського громадянина. Я думаю, пояснювати цього не потрібно. Бо ми не живемо в гуртожитку, ми живемо в власній державі, в громаді, в місті. І ми хочемо бути відповідальними за те, що навколо нас. Бо хто ж буде, як не ми? Місія проєкту – це популяризація застосування української хартії вільної людини. Я думаю, що місія проєкту, вона не викличе жодних заперечень, тому що вона довга. Я тільки от сказав пану Мирославу, що це робота на роки. Але тим не менше, це робота не тільки наша, але, напевно, і напевно, і слідуючих, які будуть йти за нами. Цілі, забезпечення сприяння, усвідомлення для майбутнього громадянина, поняття свободи, поняття особистості реалізації, підтримання позитивного настрою, що є дуже важливо, тому що в нас чомусь історія весь час трагічна, в нас позитивна історія. Ми маємо духовні здобутки. Якщо б у нас була трагічна історія, ми б духовних здобутків не мали. Це не просто переконання, треба просто вчитатися в історії і бачити це. Це формування поваги до своєї гідності, це ствердження європейської християнської культури життя в наших громадах, зокрема в громаді Тернополя. Значить, завдання в контексті місії. Я назву їх два, бо їх не розбувається на ширші. Це написання методології викладання української хартії вільної людини, в якому ви нам допомогли. І створення єдиного продукту, я можу це назву продуктом, але це трошки може ширше поняття, методології використання виховних та просвітницьких процесів української хартії вільної людини в Україні. Опис реалізації ідеї. Ну, я назву тільки те, що ми не реалізували. Ми не застосовуємо поки що і не пропонуємо, бо не маємо ще методології для громадян та за територіальними ознаками, тому що це і на сході України, і в професійних, і духовних спільнотах провадження хартії. Ми маємо ще створити можливості нових методичних матеріалів. Маємо затвердити методики для викладання в учбових закладах області і презентувати, напевно, хартію на схід.
Скажу, чому це важливо. Тому що на базі цінностей можна шукати скріплення держави. Тільки на базі цінностей. Тоді мова – це вже є другорядна річ. Хоча дуже важлива для нас українська мова. Тоді якісь напрямки мислення нашого, це також вписується в це. Цінності – це головне. Якщо ми однаково будемо їх бачити, ми зможемо збудувати спільний дім. Результати, які ми очікуємо, це усвідомлення того, що кожен сам для себе відповідальний за себе, як написано в карті. Це розуміння моралі, духовної цінності як основи щасливого життя. Це первинність моралі, життя громади за європейськими, християнськими культурними традиціями. І з'явиться маса вільних людей, критична маса в кожній громаді, котрі візьмуть цю відповідальність за її розвиток. Довготривалі результати та цілісність, сформувати цілісне системне бачення основ цінностей відкритого суспільства для формування особистості громадянина України, застосовуючи українську хартію вільної людини в сучасному світі. Зміна пріоритетності в громаді, утвердження переваги духовності, гідності, поваги до своїх громадян та власна відповідальність за спільні дії противаги споживацькому ставленню за оточуючого світу. Пріоритети розвитку територіальної громади згідно української хартії, знаєте, я перелічувати їх не буду, ви їх, напевно, знаєте, і ви будете мати можливість ознайомитися в програмі. Інформаційна підтримка проєкту. Ви знаєте, я звернув на це увагу по тій причині, що цей бікборд, він викликав досить велику кількість дзвінків. Ми знайшли спільників. Ви знаєте, ми отаким чином склеїли хартію, ми показали її громаді міста. Ну і дякуємо, власне, за розробником цього бікборду і за те, що таким чином донесли наші розуміння, наші поняття про Тернополя. Проєкт резолюції ви також можете подивитися і оглянути його. Лише можу сказати про те, що методичні рекомендації, які ми будемо сформуємо і подамо в подальшому для області і, можливо, в подальшому для Українського міністерства освіти і науки, вони повинні, як на мене, бути досить цікавими для розгляду. Я так скажу таким чином. Сподіваюся на підтримку нашої скромної праці і сподіваюся на те, що вашу працю оцінять, власне, також люди, які намагаються управляти нашою країною, так скромно скажу. Я хочу за вашою презентацією хочу подякувати власне методистам, які допомогли розробити цю методичку першу з втілення, як тут сказали, або використання української хартії вільної людини в освітніх закладах міста Тернополя. Дякую за вашу працю. Я сподіваюся, що вона буде ще більш плідною. Ми її будемо постійно покращувати, скажімо так, бо немає це ж межі досконалені. Я сподіваюся, що українська хартія вільної людини буде хорошим дороговказом для наших дітей, для нових майбутніх громадян України. Дякую.